це ми вийшли з пологового будинку, виходили Івану 7 днів від народження. Наш, да, це такі гарні фото, такі просто. Ну, тут ось також. Ну як такого красунчика можна не покохати? Вдова Сергія Канцера Юлія показує сімейні світлини з теплом і посмішкою. Постійно говорить про чоловіка у теперішньому часі. Розповідає, у цивільному житті він був кухарем. Мобілізувався у 2014 році, відтоді у ЗСУ. Його зустріла повномасштабна війна в Луганській області. Вони стояли на лінії розмежування Кримське Причупилівка. Намагався, він просто молодий. Просто, я ж кажу, навіть секунда, навіть ті 10 секунд. Саме головне, я живий. Оце, кажу, мені більше не треба нічого. Я живий і все буде добре. Сергію було 38. Служив сержантом у батальйоні «Кривбас», а згодом у 57-й бригаді. Був навідником бойової машини. Оце ось фото, це з Дебальцевого. Оце десь, напевно, 20-й також рік. А оце фото уже, напевно, перед самим початком він мені скинув, коли січень місяць десь з самого початку, коли вже почалось повномасштабне вторгнення. Загинув Сергій торік у квітні в боях за селище Новотошківське, що на Луганщині. Нині населений пункт під окупацією. Тіло бійця досі не вдалося забрати звідти. Так, склалося, що він ж не похований. Тіло на полі бою залишилось. І мені кажеться, ті, хто поховав, їм хоч куди є прийти. А тут немає навіть до кого прийти, біля кого поплакати. І ти живеш за цим, я навіть не знаю, як назвати, каменем в серці, в душі. Найбільше Юлія мріє про перемогу України, за яку віддав життя її коханий, а ще знайти та гідно поховати Сергія. А поки єдине місце, де вона може вшанувати його пам'ять, це інсталяція зі світлинами полеглих захисників. А подивись, хто це? Папа? Папа, да? Вічна пам'ять усім загиблим захисникам. З вірою в перемогу з Кропивницького, Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Це ось.